В Україні є перший вилікуваний від коронавірусу. Це житель Чернівців. Про це сьогодні у своєму відеозверненні повідомив президент Володимир Зеленський. Він також розповів, українські науковці виготовили першу партію експрес-тестів. А протягом 2 діб із Китаю прибуде 10 мільйонів високоточних лабораторних тестів, 400 тисяч експрес-тестів, 10 апаратів штучної вентиляції легень, 1 мільйон пов'язок і 100 тисяч масок підвищеного захисту для лікарів і поліцейських. Всім українцям, які продовжують залишатися вдома, я хочу подякувати за свідомість та почуття відповідальності. Залишаючись вдома, ви допомагаєте не поширенню вірусу, не піддаєте ризику ні себе, ні оточуючих. Також я хочу підтримати флешмоб світових та українських лікарів і від себе закликати. Лікарі залишаються на роботі заради вас. Залишайтесь вдома заради них.